Змагання найперспективніших стартував всеукраїнський конкурс «Харчові технології 2019» для студентів профільних вишів з усієї України. Відбір триватиме 3 місяці у кілька етапів. Зокрема, конкурсанти спробують здивувати журі власними розробками і проектами. 30 найкращих у січні поїдуть до Кельна на найбільшу у світі виставку кондитерської промисловості. Конкурс для харчових спеціалістів благодійний фонд Бориса Колеснікова проводить вже вдруге. Торік у ньому взяли участь 800 студентів. Переможці змагатися повторно не можуть. Однак для них мають сюрприз – можливість виграти грант на власну справу. В прошлом году я вже виграла этот конкурс. І, к сожалению, я не знала о том, что нам нельзя будет принимать участие в этом году. Можно уже студентам, которые выигрывали, в третьем этапе принимать участие, а именно на гранты. И когда я узнала это, о том, что можно нам будет принимать, теперь у меня в голове моя прошлая идея сладости для людей, больных сахарным диабетом. Важно показать ребятам, насколько сильна конкуренция, сколько новых продуктов, какой подход от рецептуры до дизайна. Это очень важно. А то, что украинские кондитеры никому в мире не уступают, это говорит о том, что 95% украинский рынок – это продукция отечественных компаний.